відновлення миру, спокою, світлого майбутнього та процвітання, здоров'я, наснаги, добробуту, мудрості у рішеннях та родинного затишку. Дякую вам за службу. Фактично всі підрозділи, які потребують, які, скажімо, безпосередньо працюють з людьми, це і групи реагування патрульної поліції, і патрульна поліція вже переобладнані. Зараз відбувається вже переобладнання новим автомобільним транспортом дільничних офіцерів поліції поступово. Ну, звичайно, ще є служби, там карний розшук і слідство, які ще не повністю і потребують цього оновлення.